Шановні гості, колеги, сьогодні ми зібралися в цій залі, щоб привітати з ювілеєм людину, яка більше 30 років свого життя присвятила Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького, вклавши в його розвиток багато сил і втіливши багато ідей. Один із засновників історичного факультету, що нині є навчально-науковим інститутом історії та філософії, засновник аграрної наукової школи, очільник Інституту селянства, Товариства істориків-аграрників та багатьох наукових проєктів. Вітаємо 70-річчям доктора історичних наук, професора, завідувача кафедри археології та спеціальних галузей історичної науки Морозова Анатолія Георгійовича. Син України, і воля твоя – це доля твоя, і сила твоя у крові твоїй. Ваш ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років у житті. Хай у вас їх ще буде багато, щоб здійснилися задуми всі. Нагороди і відзнаки не минули вас у житті. З ювілеєм привітати щиро хоче колектив. До слова запрошується ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького професор Черевков Олександр Володимирович.